Привіт усім. Ось тут в мене знаходиться квочка, мама, яка вивела мені 8 курчат, легорнів, долматинців. Не могла з вами не поділитися і не зняти відео, яка на мене турботлива матуся. Ось там високо за нею підглядають її малята. Ось, я вам вже показувала, як вони проживають, але для нових підписників. Ось такий в мене довгий є вольєр, брудер, в нього є тепла плівка. Клала я її кормушки і поїлки на отакі дерев'яшки, що є безполезно. Вона як виходить їх кормити, то мама не гарюй. Поки вони сидять під нею, доки вона спокійна. І відносно не, не метушиться. Ну, як тільки одне курча вилазить, то караул. Вона пригає чуть ли не на голову. І вже тоді стережись. Ось така вона турботлива матуся. Дуже зручно тримати курчат під кочкою, так як вони їдять. Вона їх вчить їсти, вчить пити. Гріє, температура в них завжди така, як потрібно. І водночас регулюється день-ніч, день-ніч. Ось так, як курчатка під неї залізають, і вже у них нічка. А в брудері цьому світиться лампа. І я її пофарбувала в голубий колір. Для того, щоб їй було комфортно і цілу ніч оце світло горить. Курчатка ще дуже маленькі, але хто би бажав собі курчат, легорнів, долматинців з-під мами квочки, то ви пишіть мені, і вони можуть бути вашими. Курчата породисті, зараз покажу їхніх батьків. Ось це їхні батьки. Це, правда, курочки мої красотулечки. Півник вийшов на двір, думав, що я щось йому приготую смачненьке. Тут у них є ракушка і сіра. Завжди в вільному доступі. Вона порошили. Ось таке в мене материнське стадо. Півник красень. Тут чорно-білий колір і голубо-білий. Дуже гарні такі, красиві. Курочки і таки курчатка. Більшість, правда, є чорно-білих, меншість голубо-білих. Всього, нагадаю, їх 8 штучок. Зараз вони підуть їсти, я вам теж їх покажу. Легор-далматинець – прекрасна птиця. У мене є дуже багато відео на моєму каналі, тому ви обов'язково переглядайте їх час від часу. І дізнаєтеся, як їх утримувати, як їх годувати, як за ними доглядати, щоб в них не було розкльову, щоб в них була висока продуктивність яйценоска. Ну і, звичайно, м'яса з таких курочок небагато, так як це курочки яєчного направлення. Ось півник, бачите, має червоні довгі такі сережки. Жовті мочки в вух і великий червоний гребінь. Гарний хвіст, що свідчить про його високу продуктивність. Остання закладка інкубаційного яйця від цих курочок у мене було 100% заплідненості. Ось таке. Йдемо поглянемо, може вже проснулися наші малята і пішли їсти. О, проснулися малятка. Звичайно, курочка дуже така турботлива матуся. Ось погляньте, тут, дивіться, двоє. Двоє голубомідних, а решта все чорне. Чорно-білі долматинці. Так, закриємо двері, щоб її не тривожити. Ось. Отак, тут в мене є стекло, ми можемо через стекло за ними поспостерігати. Ну, якщо вдасться, звичайно. Ось таким. Вона їх годує, вона їх гріє. Маляткам. Малятка вивелися буквально на днях. Ось такі в них вже є крильця.
Оце наймолодшенький задік шкутильгає. Ти на мене не нападай, я показую твоїх діток. Ось так, їдеть вони в мене стартовий комбікорм і п'ють водичку з пропойкою відповідно до графіку їхнього зростання. Такий, який є в аптечці будь-якій, у зоомагазині. Ветаптеці ще то називають краще, бо зоомагазин для кицьок. Ну, а ветаптека для птахів та сільськогосподарських тварин. Можна за ними спостерігати безкінечно, правда ж? Отак, все. Всі під мамочку. Коли курчатка під нею, вона спокійна. Якщо ви проживаєте в Чернівцях і бажаєте взяти курчатка разом з клочкою, то клочку не обов'язково купувати. Я вам можу її дати, ви мені повернете, як вона вже знесе перше яйце. А можете придбати з клочкою. Клочка – це бентамка карликових порід, дуже досвідчена мамуся, прекрасна насітка і чудово турботлива. Ось така їхня, ще раз повторюся, мамочка. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. Сподіваюсь, це відео підняло вам настрій. Міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!